Всім привіт. Сьогодні ми поговоримо про сетапання end-to-end тест-процесу в великій аплікації. Ця презентація, в принципі, була зроблена в співавторстві з Мішою Шишмановим. Міша також є на колі, тому, якщо що, Міша там буде доповнювати. Власне, ми разом працюємо над одним хелскерним проєктом. Я в ролі архітекта, Міша в ролі техліда, тому думаю, що його коменти будуть дуже валідні, тому що я більше провайдую якісь ідеї, да, Міша там потім все це імплементує. Тому також в цій презентації багато від нього коментів. От, і, власне, про що ми будемо сьогодні говорити, та? Невеличка адженда. Та? Буквально в двох словах поговоримо про end-to-end тести, базові речі. Я думаю, що більшість знає, що це таке, але все одно, щоб ми були пейдж. Потім буде провокативне питання, чи взагалі девелопери мають писати end-to-end тести, розберемось з цим. Поговоримо про Selenium WebDriver JS Protractor, також для общого розвиття, здебільшого, і для більш ґрунтовного розуміння теми тим, хто ще не зіштовхувався по роботі з цією проблемою. Поговоримо про Angular end-to-end test best practices. Поговоримо про таку класну штуку, як Selenium Grid, про якісь тіпси і фікси, які ми винесли, так, і в кінці я розкажу якісь, можливо, дам поради, які можна інтегрувати end-to-end тести в ваше SDLC. Так сталося, що я і Міша, і на цьому, на попередніх проєктах ми писали end-to-end тести, та в мене виходить останні 5 років всі проєкти мають ці end-to-end тести, це, власне, Протрактор. Я як сам писав тести, так і допомагав вчити automation engineer'ів писати на JavaScript тести. От. Тому, можливо, це досвід, основна мета цієї презентації – пошарити весь цей досвід, щоб, можливо, це вам помогло якимось чином в роботі, якщо ви з цим зіштовхнетесь. Так, ну, тому що, насправді, було і на попередніх проєктах досить багато помилок, і на цьому допущено через брак певних знань або досвіду в цій ері. От, власне, про це і будемо говорити. Отже, давайте почнемо з базових речей. До речі, якщо у когось є якісь коменти, питання, ви мене перебуваєте, питайте, не соромтесь, окей? Скажіть, будь ласка, чи мене чути? Нормально? Так. Дуже добре чути. Клас, хорошо. Все, поїхали. Значить, основа. Я хотів би почати взагалі розмову про end-to-end тести з тестінг піраміди і айскрім конусу. Є такі дві штуки: best practice і антипатерни, про які мало хто знає, але дуже важливо про це пам'ятати. Так? Тобто це ідеальна тестінг піраміда. Тобто, як ви бачите, вона говорить про те, що найбільше має бути написано юніт-тестів, менше має написано всяких інтеграційних API компонент-тестів, ще менше end-to-end-тестів і десь там наверху ще там manual-тестів. От. Чому це важливо, так? І це, от, як ви бачите, антипатерн, що часто буває на багатьох проєктах, і наш частково також, на жаль, має таку структуру, ми працюємо, щоб це якось пофіксити. Тобто, коли дуже мало юніт-тестів, більше інтегрейшн-тестів, більше ще end-to-end-тестів і взагалі купа manual-regression-тестувань. Так? В чому прикол? І я хотів ще ставити тут картиночку про гроші, забув, так? То, і про швидкість. Тобто, відповідно, цей конус, то, що ви бачите лівіше, то, що синій, так? Він говорить про те, що, типа, чим нижче, тим дешевше і швидше, чим вище, тим дорожче і повільніше. Та? Тобто, ясно, що юніт-тести, вони самі легенькі, їх найпростіше писати, і вони швидко бігають на continuous integration. Та? І якщо ми говоримо про end-to-end тести, то їх складно писати, вони повільні, вони нестабільні, в принципі. Про ці дві штуки треба пам'ятати. І коли ви у себе на проєкті, да, там бачите, що у вас проєкт більше похожий на праву штучку, треба, напевно, пропонувати щось з цим міняти. Тому, ну, як приклад, на одному з нашого бекенд білді на Дженкінсі, так, у нас там раниться на бекенді на Java, да, 300 юніт-тестів і 2000 інтегрейшн-тестів. Ця вся штука займає просто колосальну кількість часу, і це дуже сильно неправильно. От, рухаємося далі. Хотів би поговорити, що таке end-to-end тестінг, да, і при чому тут Протрактор. Тобто end-to-end тестінг графічного юзер-інтерфейсу,
Він дозволяє перевірити, чи ви зробили правильні речі з точки зору бізнесу. Так? Тобто, що це має на увазі? Ну і Protractor в тому кейсі це якраз тулза, яка дозволяє автоматизувати end-to-end тестування Angular аплікацій. Що таке end-to-end тестінг у цьому простому прикладі? Так? Тобто, у вас є якась форма, яка дозволяє вам логін зробити. Ви затайпали юзернейм, паспорт, нажали sign up і залогінились. Так? Тобто, це от є end-to-end тест сценарій, і він може бути автоматизований end-to-end тестами. Якось так. З цим понятно. Рухаємося далі. В принципі, такі базові речі. Які плюси нам дає end-to-end тестінг? Да? Ну, ясно, що перше, це зменшення кількості багів і менше регрешн. Да? Тобто, по суті, якщо правильно поставлені процеси і QA-команда, ми про це ще поговоримо пізніше, QA-команда дає девам тест-кейси і заносить це в свій тест-план, так чи інакше, і не робить ту роботу, яка вже робиться автоматичним тестуванням, то це дуже круто. Також дає можливість зрозуміти, що ж робить наша система. Та? Ну і знову ж таки, це треба інтегрувати в Continuous Integration для того, щоб дивитися, чи ламає чи систему, чи не ламає. І тут ми приходимо до такого питання, яке, напевно, я задаю собі останні 2 роки, і мені задаються питання, так? Чи мають девелопери писати end-to-end тести чи ні? Так? Якийсь час назад я був ще впевнений, що вони мають, можливо, рік назад приблизно, тому що так сталося, що на всіх проєктах, де я був, були ці end-to-end тести, я бачив певний бенефіт. Так? Але, на жаль, на дійсно великому проєкті, на якому зараз є, виглядає речі стали приймати свої, як то кажуть, очертання? Ні. Та? Тобто відповідь ні. End-to-end тести краще будуть, якщо end-to-end тести будуть писати окрема автомейшн команда людей, автомейшн інженерів, які розуміють дуже чітко, що таке Selenium, як він працює, мають якийсь knowledge по тест-кейсам, по якісь елементарні знання в quality інженерії. Навіть якщо ви відкриєте Angular Testing гайд офіційний і проскролити в самий низ, на жаль, тут не вставив слайд в картинку з цим, а там чітко пише, що, будь ласка, пишіть більше юніт-тестів і якомога менше end-to-end тестів. Да? Чому? Тому що вони повільні, їх досить тяжко писати, їх тяжко сапортити, вони не є суперстабільні, а тому що це селені. От. Тобто є така от штучка. А, ну да, сорі, тут ще є от якраз пояснення, так? Ну, що ми побачили за оціну, насправді, останні 2 роки, коли у нас реально велика команда, і кастомер хоче, щоб дево писали end-to-end тести, тобто девелоперам все-таки, ну, досить рідко люди працюють з протрактором на ангуларщики, так? І їм тяжко, ну, в смислі, у них не вистачає знання по патернам тести, автомейшн тестінга і по самій тулзі, по протрактору. А що ми поговоримо пізніше, що протрактор це насправді європор навколо веб-драйвера JS, та для Selenium має не більше, не менше. Тобто там дуже багато нюансів, і воно насправді дуже відрізняється від юніт тестування. Да, ну, тобто також девелопери часто не знають, які проблеми можуть принести end-to-end тести. Ну, це в першу чергу, як вони будуть ранитися на CI, що там відбувається з апдейтами веб-драйверу, коли браузер апдейтується, коли веб-драйвер апдейтується, і коли щось з них не встигло апдейтнутися. Там це один з багатьох-багатьох прикладів ємеру, які розрібають насправді автомейшн-інженери кожен день. Так? От. Ну і знову ж таки, да, девелопери — це не QA-інженери, їм тяжко самим сформулювати тест-кейс, який їм треба покрити. Так? І це трекати. Тобто часто дуже така розповсюджена помилка, що девелопери самі пробують там придумувати собі тест-кейси, і воно насправді не несе дуже велику value, тому що воно часто буває, що не синхронізовано з QA-командою, і відповідно є якісь тести, вони щось там тестують, не пойми що, не пойми для чого. Тобто є такий нюанс, так? І після цього слайду ви, напевно, спитаєте, нафіга ж взагалі я вас рожу цю проблему, якщо девелопери не мали писати тест end-to-end, так? Можливо, end-to-end.
Але, на жаль, реалії такі, що багато проєктів, там, де кастомери економні казаки, і вони хочуть зекономити денежку, бо автомейшн команда це дорого. Давайте ми просто девів нагрузимо, і вони напишуть. Так? Тобто, і якраз ця презентація, оскільки я і Міша, ми якраз були такими девами, які це все писали. Якраз ця презентація, основна мета цієї презентації – пошарити з вами наш досвід, наші спостереження, для того, щоб вам було простіше акцептувати такий челендж, якщо ви з ним зіштовхнетесь. Ми насправді навіть залучали QMO відділ, тобто це Quality Management відділ на селсерві, там, де є автомейшн-експерти, просили у них рев'ювати наш проєкт, давати якісь поради певні. Тому думаю, що, в принципі, вже певні шишки ми понабували. Далі, про трактор. В цій секції я хотів би, щоб стало плюс-мінус зрозуміло, що таке про трактор. Отже, ми почнемо, як не странно, з селеніума, да, тому що, як я вже згадував, що це просто про трактор, просто рапер навколо веб-драйвера. Що ж таке селеніум? Селеніум – це тулза, яка, це набір тулзів, да, які допомагають, по суті, автоматизовувати ваш браузер. Тобто, ніби якийсь робот відкриває браузер і починає клікати. Як ця штука працює? Давайте розберемось на цій діаграмці, яку я чесно вкрав в інтернеті там. Тобто є, ви пишете тести на якійсь мові, та, тобто ви знаєте, напевно, всі чули, що там ваші друзі якісь автомейшени на Java пишуть, чи на Ruby, чи на Python часто, чи там на .NET, рідше на JavaScript. Та, тобто пишуться тести на одній з цих мов. І потім тест-раннер по JSON-AR протоколу комунікує з веб-драйверами, вони, як бачите, є під різні браузери, і раниться селеніум сервачок, і по HTTP даються команди реальним, ну, типа, що треба клікати реальному браузеру, і, відповідно, так само повертається певна відповідь, і можна робити, тест-раннер може там робити певні асершени. Тобто так працює ця штучка, та? Тобто раниться селеніум сервак, на який поступають команди. От. В end-to-end тестингу фронтенду останнім часом намітилась певна тенденція без робити end-to-end тестинг без Selenium. От, наприклад, є така тулза, як Cypress. Я не став тут робити додатковий слайд, щоб не засмічувати можливу презентацію. Але двох слова скажу, що Cypress – це така штука, яка живе в браузері. Та? І, тобто вона, як то кажуть, запускається в браузері і починає працювати з сторіночкою. Плюси в тому є такі дуже швидко, що там немає окремого сервака, такий як Selenium, да? А мінус те, що часто це може бути прив'язано там до одної тапки, принаймні раніше воно було прив'язано до одної тапки, де ви виконуєте ті тести, і було проблемніше мультітап сценарій клікати. Як там зараз, я чесно ще не дивився, але просто є такий напрямок інший. Але ми будемо говорити зараз про Protractor, оскільки він йде в комплекті з Angular, коли ви CLI-кою генерите проєкт, у вас там одразу з'являється end-to-end папочка, з end-to-end тестами, де вже все налаштовано. Ну, а якщо це Angular 1, да, то ви туди прикручували Protractor, якщо було треба руками. Ну і, власне, Protractor, так? Це фактично врапер навколо веб-драйвера JavaScript-ового, який заточений під ангулярчик. Тобто, як воно виглядає, так? В комплекті там іде Jasmine, так? Як фреймворк для написання тестів. Відповідно, Protractor – це тест-раннер, і як врапер над веб-драйвер JS. Ну і далі все по стандарту, так? Веб-драйвер копає Selenium, Selenium автоматизує браузер, в якому крутиться ангулярчик. Це зручно, було більше навіть зручно в Angular першому, тому що можна було брати певні елементи по Angular 1 бандінгам. Тобто як взагалі оцей весь автомейшн працює? Тобто ви кажете йому, дай, візьми мені, будь ласка, кнопочку по раніше це по ng-модулу, зараз це по .css-селектору, і клікни по ньому, і перевір, що появився такий текст, наприклад. Тобто в двох словах, як ця вся штука працює. Так, дивіться, чи є зараз якісь питання по тому, що таке Protractor, що таке Selenium, зрозуміло, плюс-мінус все? Пінг, так? Схоже, що так. Так, все круто, спасибо, все понятно. Добре, тоді рухаємося далі, Protractor Best Practice. PageObject, я хочу сфокусувати основну увагу в PageObject.
Це фундаментальна штука. В кінці презентації буде певний набір силочок. Мартін Фаулер написав декілька дуже толкових статей на тему end-to-end тестінга. І це, в принципі, Page Object – це такий дизайн-паттерн, да, який є широко розповсюджений в середі тест-автоматчиків. І яка у нього основна мета? Основна мета – інкапсулювати все, що стосується пейджі, тобто селектор, як ви селекторите кнопочки, як ви певно клікаєте, окремо. І залишити, щоб в тестах були тільки тести і певні асершені. Тобто, дивіться, я тут з офіційної доки скопіпастив екзампл, щоб було більш зрозуміліше, про що йде мова. Та, тобто, якщо ви бачите, це якийсь звичайний Protractor тест, браузер get відкривається якась певна пейджа, grandfather of all knowledge, та, і там воно намагається взяти по ng-model, да, там до першого ангулярчику було таке, це інпутик, там по bindingу answer, по класнейму кнопочку якусь, та, їх воно хоче послати в інпутик з n-кейсами якийсь текст, клікнути на кнопочку і провалідувати, що появилося в answer'і слово шоколад, та, наприклад, в цьому екзамплі. І як ви бачите, тут є буквально два тести, але вже вони досить засмічені оцим непотрібними тут селекторами. Та? Тобто це антипатерн. Як треба робити? А треба робити таким чином. Тобто зверху grandfather of all knowledge, це є, в принципі, приклад page object, правда, тут на голому JavaScript, краще це на тим скрипті робити. От. Де ви бачите інкапсульовані, да? Тобто question, answer, button і якась дія ask question. І як виглядає наш тест? Да? Тобто наш тест виглядає досить читабельно. Тобто grandfather of all knowledge ask question з якимсь певним тестом. І ми потім робимо просто assertion, тобто expect, це Jasmine йде. Да? Типа, що answer get text дорівнює chocolate. Отак треба, так? Тобто це основний фундаментальний принцип, який потрібно використовувати в end-to-end тестах. Так, рухаємося далі. Чому? Наступні два слайди буде для того, щоб більше зрозуміти, для чого вона потрібна. Так? Ну, знову ж таки, да, тести легше зрозуміти, якщо там дуже чітко зрозуміло, що вони декларативні, що вони роблять. Так? І весь це, все це сміття убрано в page object. Якісь рекомендації, та? Якісь з них я скопіпастив з статтєйки Фавлера, якісь там Міша дав з досвіду, з того, що ми дуже промудохали дуже багато часу з тими пейчопчиками. Та? Тобто, перша рекомендація, ну це, грубо кажучи, підсумування попереднього слайду, та, що Page Object має інкапсулювати у собі механізми, які потрібні для пошуку даних, для селекшену, для кліків ваших пейджі. Тут є таке, також цікава штука, важлива, яку часто забуває. Так? Незважаючи на те, що є визначення Page Object, то у вас може виникнути бажання просто, якщо у вас є якась сторінка, назвати Page Object іменем цієї сторінки і туди ввалити весь функціонал. Як, можливо, ми навіть зараз ще досі робимо, але я думаю, що перестанемо це робити. Натомість page object-и мають бути більш гранулярними. Так? Тобто, якщо у вас є, тут як в прикладі показано, якщо у вас є сторіночка, яка показує список якихось альбомів, то у вас має бути окремо page object для списочку і, відповідно, page object для самих цих альбомів. От. Так, знову ж таки, page object не має в собі мати assertion, так, expected. Це також холіварна тема, да? Тобто Фаулер пише, що є люди, які адепти проче, щоб тулити туди assertion, тобто повністю ваші тести виглядають як типу it, наприклад, check grandmother's name, і там просто виклик page object, який називається, там, не знаю, grandmother page object, точка, check grandmother's name і все. Ну, типа, на думку Фаулера, і я з ним погоджуюсь, ну, взагалі, на мою думку, дуже дивно не погоджуватися з провідними чуваками в індустрії в нашій, там, що це, в принципі, дуже читабельно, і потім досить важко трекати помилки, які виникають, і фіксити ці помилки. Тобто краще, коли, як я отут показував на цьому слайдику, та, є певна дія з page object, а expect ми лишаємо тут. Вот.
І рекомендація від Міші та, що у нас в самих пейдж-об'єктах для форм не має бути захарклочених даних, дані туди мають передаватися з самого тесту. От. Це основні рекомендації. Style Guide. Ви можете знайти на сайті Style Guide у Protractor, тут є ссылочку надам. Я вибрав тільки декілька з них. Вартує переглянути перед тим, як ви починаєте імплементувати і під час код-рев'ю мати це в голові. Та? Але також важливо адаптувати це під свій проект, тому що, по суті, цей Style Guide більше написаний для Angular 1. Та? Тому для Angular 2 деякі пункти не дуже валідні. Ну, з того, що валідні, має бути один configuration файл, Protractor config, та у нас там було певний час їх два, воно робить певний мес, дійсно. Групувати end-to-end тести по структурі, яка make sense для вашої аплікації, ну як мінімум page-object'и мають лежати в окремій папочці, та, а не все навалено на купу. Ну це для scalability make sense там. Не використовуйте XPath, він реально нестабільний, тому що XPath – це така штука, яка релається на тому, як у вас в домі лежать елементи. Відповідно, ви там поміняли, додали одну дівочку, і у вас ці тести розвалилися. Краще юзати по CSS, по клас нейму, наприклад. Так, ну, наступна рекомендація. By ID або by CSS. Та, ну, краще по CSS також. От, а не по XPath. Ну, знову ж таки, можна брати by text. Тобто ви можете взяти якийсь елемент by text, але якщо цей текст requirement ще не stable і цей текст час від часу змінюється, тобто це також антипатерн, тому що ясно, що у вас буде тести дуже часто падати. І ще багато-багато різних ролів, там їх десь біля 30 є на сайтику на цьому. Я не хочу на цьому реально зупинятися увагу, тому що основна мета цієї презентації – дати вам general overview, що і як використовувати. І що не робити, можливо, так, погано. Так, Selenium Grid. Selenium. Я далі йду, оскільки ви мовчите, я розумію, що ви все розумієте. Можливо, для тих, хто заджойнився пізніше, будь ласка, не соромтесь мене стопати, задавати питання. Що воно є? Дуже маленький коментар можна на рахунок XPath. Ну, звісно, я згідний, що це краще його не юзати, але я пам'ятаю один кейс, коли XPath можна наче глянути, вийти наверх і структури, та, і подивитись щось десь поряд. Ну, тобто, грубо кажучи, там на два рівні вверх, та, бо десь у нас такий екзампл був якраз в проєкті. Ну, да, але без це, ну, та, але там був кейс такий, що це модуль був не наш і ну, варіантів не було. Інколи так, ну, але як я вже казав, мінуси, що в тому той сусідній модуль, наприклад, не ваш, поміняє, додасться на дівочку і все піде в сак. Тобто є такі нюанси. Ну, in general, XPath це така зла штука, яку в чаті автомейшн інженерів там не дуже використовувати, ну, але часто приходиться там. От. Так, ну, я люблю казати, завжди є common sense, так, треба дивитися, якщо прям по-іншому ніяк не можна, то можна використати XPath. Це краще, ніж придумати якийсь дуже дерзкий вертольот, правда? Тому тут я згідно з Антоном. Окей, дякую за комент. Ще, можливо, питання, побажання? Тише, значить, рухаємося далі. Selenium Grid. Перше, коли ми звернулися до QA офісу за допомогою, це слово звучало раз 50 від експерта, та, тобто я зразу було зрозуміло, що це крута штучка, але насправді в мене на той час не було розуміння, що воно таке. Та, і це знову ж таки один з кейсів, що ну, чому автомейшн мають робити автомейшн експерти, тому що вони крутяться в світі, вони дивляться, слідкують, що там нового з'являється. Та. В девів технів архітектів не завжди вистачає часу трекати ці зміни. Ну, але ми знали, що така штука є. На жаль, ще досі у нас вона не імплементована на проєкті по технічним причинам, але планується досить скоро, можливо, найближчі півроку це зробити. Давайте в двох словах розкажу, що таке Selenium Grid. Та це така штучка, яка треба використовувати для того, щоб пришвидшити виконання ваших тестів. Та. Він входить в Selenium Suite, і що він робить? Та? Тобто він дозволяє розпаралелювати виконання тестів таким чином. Та? Тобто там є хаб,
є ноди, і воно вміє розкинувати ваші тести. Як саме воно вміє розкидувати, ми розглянемо на цьому слайді. Тобто, насправді, готуючи ще для цієї презентації, я ще знайшов, що є цілих два апроча, як воно вміє це робити. Перший апроч. Тобто, воно вміє розпаралелювати ран тестів по одному, на одному і тому ж браузері. Так? Тобто, якщо у вас багато тестів, це досить помічна штучка. Також воно вміє ранити один той самий набор тестів, але на різних браузерах. Так? Тобто, такі два use case. Якщо ми бачимо, в першому у нас на двох інстансах Chrome будуть ранитись на одному спек 1, на іншому спек 2. А в другому кейсі у нас є Chrome, у нас є Firefox, але на кожному з них однаковий набір спеків ранить. Тобто це можливості, які має Protractor, та, і ну, Selenium Grid дозволяє це реалізувати. Як хороший комод від Міші, як правильно сконфігурувати ваші тести, так, у вас конфігурацію ваших тестів для паралельного виконання. Тобто ми тут бачимо конфіг Protractor, звичайно, в якому там є штука, на які треба звернути увагу, це shard test files і max instances. Тобто тут зараз воно виключено, і тільки воно буде радитись на одній ноді. Як ми бачимо, тут є сьюти, і в них лежать тести. І як воно буде виконуватись, так? Ну, то буде по черзі виконуватись там перший, 10 хвилин, другий, третій, четвертий, ну і того за 40 хвилин вони всі пробіжать. Так? Тобто, якщо їх більше, відповідно, час росте, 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 і це досить впливає на процес розробки. Так. І як це можна поміняти за допомогою першого проща з попереднього слайду, так? Можемо поставити shard test files true і ну, розкинути їх по інстансам тут два, але насправді в прикладі воно розкинуло на три інстанси, так. Sorry, за такий місмач. Тобто, виходить, у нас виконується перший сьют окремо на ноді, другий сьют окремо, і виходить, та у нас є 20 хвилин, та, тут такий певний місмач, але ідея, sorry, можливо, вас законфюзив, але ідея така, що воно розпаралелюється відповідно до скільки там нодів доступно у вас, настільки швидше воно буде виконуватись. Але буде потребувати додаткових ресурсів, і це саме одна з кейсів, чому воно у нас так досі довго викачується. Якщо хтось був на попередній презентації по юніт-тестам, я вже розказував, що у нас велика дійсно аплікація, тобто порядка більш 20 модулів, і над нею працює десь в районі до 200 девелоперів. Тобто реально дуже велика аплікація, і у опсів є певна проблема з тими end-to-end тестами, вони намагаються імплементувати цей Selenium Grid, але ми працюємо on-premise, тобто у нас немає клауду як такого, і вони своїми руками намагаються це все зробити, їм це дуже тяжко дається. Тому поки що у нас є перший варіант, та? Але насправді, коли тих тестів буде дуже багато, буде дуже важливо мати другий варіант разом з Selenium Grid. Тіпси і трікси. Та, які, можливо, ми там зауважили. Це штучка, яку я зауважив, коли готував knowledge model для People Excellence, про яку, можливо, всі чули. Та? Тобто є певні нюанси з використанням Protractor з першим ангулярами і з другим ангуляром. В принципі, в документації по другому ангулярі дуже-дуже-дуже мало сказано взагалі про тести. Пише, що це штуку потрібно писати якомога менше. І далі ссилочка на стайл-гайд для Protractor, який заточений під Angular 1. Тому тут є нюанс певний, так? Особливо, якщо ви мігруєте з Angular 1 на Angular 2, і у вас є end-to-end тести, то або якщо ви починаєте писати end-to-end тести на Angular 2+, так? І ви дивитесь по стайл-гайду, там якісь такі дивні штуки, так? Тобто воно радить брати по якомусь репітеру незрозумілому, чи по якомусь NG-модулу, да, там, наприклад, чи по бандінгу. Відповідно, це штуки з першого ангулярчику, і рекомендація – це скріншот офіційного migration guide для Angular 2. Та, тобто тут заміняється репітер на CSS, by CSS, та, в цих штуках. Тут відповідно по класам. Набереться по класам або по селекторам. І ще така штучка важлива. Ви маєте роздуплити Protractor, що це Angular 2, не Angular 1. Так, великий плюс Protractor, якщо ми говоримо про Angular 1, що він в change detection, ну, має зв'язок з ангулярівським change detection, та, і якщо у вас вся аплікація написана на, просто на ангулярі, наприклад, першому, то Protractor має в собі багато коду внутрі,
який дозволяє там з тими дайджестами орієнтуватися на них, наскільки воно швидко пробігає. І відповідно, якщо ви використовуєте Angular 2, то в Protractor конфігі треба вказати use all Angular 2 approves true. Для того, щоб воно допрацювало. Ну, такі типи. TypeScript, там, тобто в офіційному стайл-гайді там JavaScript, я так щось відчуваю, що вони його не сильно підтримують, та. Але, ну, знову ж таки, да, чому TypeScript, та, написано. Як мінімум, коли у вас на TypeScript, і особливо ви імпортите PageObject, TypeScript, це дуже зручно для Code Auto-Completion, у вас з'являється, відповідно, типізація, у вас з'являється більше можливостей для нормального написання ОП коду в ваших тестах, да, там, наслідування і таке інше. І також можна використовувати async await. Чому це важливо? Якщо хтось працював з Protractor, там є така штука, що майже всі селектори, вони асинхронні. Тобто, вони, якщо ви берете там якийсь елемент, то воно повертає проміс. Да? Тобто часто треба робити з точка zen, і там уже коли, типа, аля дочекалася, коли Protractor візьме потрібний елемент або клікне по потрібному елементу, тобто воно вже попадає в zen, і там ви робите якийсь expect, що, в принципі, робить код дуже громоздким і не дуже зручним. Да? За async await це виглядає набагато краще. От, а ще така штучка, як Jasmine Data Provider. Під час написання тестів ми зіштовхнулися з такою штукою, що нам би хотілося проганяти з використанням одного тесту різноманітні якісь дані. Тобто якраз для цього підійшов Jasmine Data Provider. By the way, в софтсерві є в Скайпі чат для автоматичних інженерів, якщо у вас постійна така біда, і у вас на проєкті є реально end-to-end тести, і ви маєте писати, якщо ви девелопер або якщо ви техліт, там, да, ви маєте з цим трекати, дуже прикольно бути в тому чаті, тому що там можна пацанам експертам задати питання. І вони підкажуть, як це насправді робиться, тому що воно вже, ну, майже всі кейси у автоматичних інженерів розібрані, та, і придумувати свої велосипеди не варто. Тобто, ну, відповідно, ми звернулися з подібним питанням в той чатик. І нам порадили якраз таку ліпку Jasmine Data Provider, тобто воно дозволяє ранити сет даних над одним тестом. Тобто як воно виглядає? Тобто, як бачите, тут є певний сет даних Twitter.info, воно дозволяє розширювати, да, самі тести в Describe, використовуючи Using. І як ви бачите, перший аргумент – це відповідно набір тих даних. І далі просто ми ганяємо один той самий тест з цими даними, та, тобто з різними варіантами перевіряємо. Інколи це потрібно. Якщо у вас буде такий кейс, то можете і взяти цю штуку, вона реально працює. Так, далі. Ми плавно рухаємося до кінця. Про CDLC. Так, я насправді тут забув один пункт, але я по ходу додам. Важливо для того, щоб end-to-end тести насправді приносили користь, вони мають правильно бути вживлені в software developer lifecycle вашого проєкту. Да? І тут я два, можливо, пару рад, які з власного досвіду, як би це можна було зробити. Да? Тобто, колись давно, не знаю, ще 5 років, можливо, назад, коли я перший раз зіштовхнувся з Protractor, у нас був такий кейс, що девелопери самі придумували кейси собі. І що саме смішне, в той час самі клієнти не розуміли, що таке насправді Protractor, що це теж Selenium. І вони найняли ще паралельно команду автомейшн інженерів, які на Java і Selenium так само писали тести. І десь за рік ми зрозуміли, що ми, в принципі, робимо одне і те саме, тільки із різницею, що вони, автомейшн інженери, синхронізуються з QA-командою, так? Тобто всі тест-кейси покриті якоюсь тулзі для трекання тест-кейсу, там, наприклад, тест-інфу, і вони, наприклад, на регрешені не ранять те, що покрито автоматично. А виявили, що ми робимо купу дублікацій, ну, дабл-ворку. Це досить таки смішний, але водночас сумний приклад. От. І про це треба думати. Тобто найкраще буде просити QA вдавати певні сценарії, покривати їх, хоча б мінімальні, і щоб QA собі десь анотувало, що ці штуки покриті тестами. Також, можливо, треба було додати в Style Guide таку штуку, що намагайтесь поменше майже нарізати моків. Тобто основна ідея тих end-to-end тестів все-таки тестувати вашу систему повністю, як працює бекенд з фронтендом, тому що на одному з попередніх проєктів також був невдалий кейс, ми використовували моки, якраз на тому проєкті, де були Java,
автоматчики, тобто там казали, ой, ну тут джавісти вже і так тестують повністю фронтенд, бекенд, а ви там покриваєте з моками. Тобто ми ще й мокали весь бекенд, це була дуже така дивна затія, якщо чесно. Тобто вартує не допускати таких помилок. Так, ну так, важливо, якщо ви вже взяли, якщо вам вже треба ті end-to-end тести писати і це мають робити девелопери, все-таки вартує пробувати кожну нову фічу покривати тими рестами, хоча б по мінімальним тест-кейсам. Ну і в цьому всьому не забуваємо про тест-піраміду, та не варто увлікатись кількістю тих тестів, та й не вийде по часу насправді, тому що це не так швидко, як юніт-тести писати. Та, тобто більше юніт-тестів і якийсь мінімальний хеппі-пас прикольно покривати і синхронізуватися з QA-командою. Та. От. Також тут в адвайсах я забув додати важливу таку штуку, коли ранити ці тести. Та? Тобто це більше питання насправді вже до девопсів, та, як вони це організовують. Але конкретно зараз у нас тести end-to-end раняться в білді разом з юніт-тестами. Та? І на кожен мерч, скажімо, в мастер запускається цей білд. І він відповідно йде як пощастить. Та? Ну, інколи годину, інколи дві. Що є дуже погано, в принципі, да, по тому, наскільки ми швидко отримаємо результати. Як краще це робити? Ну, по-нормальному має бути nightly job, в якій раняться, там, вночі запускаються десь ті тести, бо якщо тестів багато, то вони можуть ранитися 2-3 години. Я пам'ятаю, у нас були у джавістів кейси, що там, по-моєму, 6 годин воно ранилося, майже всі ніч, да, там, працювали над паралізацією тих тестів. Да. Ну, загалом, тобто краще це, якщо ви вже реально поставили процеси, тих тестів буде більше, краще це запускати окремим білдом вночі. І тоді зранку тих лід, як головний чувак, якщо таки є, якщо нема тих ліда, то якийсь там найбільш досвідчений фронтенчик має зраночку проаналізувати білди і зрозуміти, що там сталося, чому вони, можливо, червоні. Бо причини можуть бути різноманітні. Це саме чим займається. Ну, хто колись, можливо, працював з автоматчиком в одній команді, та ви знаєте, там на статусі, що вони завжди кажуть. Ну, я, це переважно дівчата, сорі за такий гендерний тік. Тобто, ну, я там часто дивилася, що з білдами, або дивився, да. Вони чомусь впали, я зараз, звісно, буду розбиратися, бо щось не зрозуміло. Тобто, це звичайний стандартний статус Automation Engineer на проєкті. І якщо сталася така біда, і у вас немає Automation Engineer, то ця біда падає на вашу голову. Та, тому ви маєте роздупити, що случилось, тому що там не обов'язково сам код щось зламав. Та. Можливо, просто серваки уставші повільно працювали, щось не зберіглося, або протрактор чогось не дочекався, або кейси там, що оновлюється драйвер, або оновлюється браузер, а драйвер для браузера не встиг оновитись, і там пропадають якісь штуки, запішки, які ви використовуєте, воно ломиться. Тобто, ну, це реально багато-багато проблем з цим є. Тому краще, да, це мати в окремій джобі, тому що воно зараз у нас в regular build, і, ну, у нас реально просто тьма тих проблем. І саме печальне, що наші кастомери, вони поки що не розуміють масштабу проблеми, вони хочуть далі, щоб воно обранилося з кожним білдом, ми про це з ними будемо обов'язково комунікувати. От. Я хотів також привести приклад CDLC, який я організував на проєкті. Воно виглядає приблизно таким чином. Перед пленінгом, да, перед грумінгом звичайним, ми намагаємося останні там пару місяців робити таку штуку, да, technical grooming, на якому присутні там front-end lead, там техлід. В даному випадку Міша, да? Архітект, в даному випадку я, наш QA-лід, я не знаю, чи Лена є на колі. Вот. Тобто ми пробуємо це робити. І, тобто ідея така, що QA-лід провайде тест-сценарії для сторік, тобто ми проходимося по сторікам, QA-лід пропонує якісь тест-сценарії, мінімальні хеппі-пас, та ми валідуємо з технічної точки зору, наскільки це тяжко, не тяжко буде покрити, і додаємо до сторі. Та, відповідно, під час пленінгу команда дивиться, що в сторі в acceptance критеріях написано, такий-то end-to-end сценарій має доданий бути, і вона продаває свій estimate, базуючись на цьому. Тобто це я не можу рекомендувати, щоб от іменно беріть це і використовуйте. Це як варіант, що ми пробуємо у себе робити, щоб хоч якось організувати цей хаос. Та. Мені здається, що це дасть певні свої плоди. От, давайте підсумую.
Саме основне, що я хотів сказати, що якщо є можливість, варто пояснити кастомерам, що end-to-end тести мають писати окремо automation команда, ми це намагаємося також робити на всіх рівнях з нашими клієнтами, тому що, в принципі, ну, на софтсерв, з сторони софтсерву ми намагаємося, ну, проробили досить велику роботу для того, щоб зрозуміти, як правильно ті тести писати, як я вже казав, e2e офіс привлікало до цього діла. Та? Але у нас, як я вже казав, десь 200 людей то кодують, і не всі, на жаль, на стороні клієнтів люди намагаються розібратися з тим. І якщо всі почнуть бездумно писати тести, то це може привести до певних наслідків. Та? Тобто є купа нюансів, і бажано про ці нюанси пробувати пояснювати клієнтам. Ну, або буде приклад useless, просто викидання часу, як я казав, на одному з попередніх проєктів, коли клієнти не розуміли, ну і 5 років назад я там не сильно розумів, да, що таке Protractor, сказали писати, чи там MeetDev, ти сидиш, пишеш, так? Да? Вот. Ну і знову ж таки, це привело до втрати часу, час – це гроші, та, тобто це все важливі речі, і на це вартує звертати увагу, тому що, ну, збережений час і гроші наших клієнтів – це, можливо, один, ну, я, на мою думку, один з ключиків успіху, тобто ми маємо про це думати. Також пам'ятайте про тест-піраміду, пишіть багато юніт-тестів, покривайте якісь хеппі-пазли end-to-end-тестами. Пам'ятайте про стайл-гайд, я рекомендую продивитися цей стайл-гайд і, можливо, адаптувати під ваші нужди, особливо, якщо у вас Angular 2, то там треба реально подивитися, бо не все вам підійде, що там є. Для Angular 1, в принципі, воно плюс-мінус нормально лягає. Використовуйте Selenium Grid, якщо ваші опси готові його використати і налаштувати серваки для цього. Так? Ну і якщо ви техлід, то архітект там, да, або просто лід команди, намагайтесь трошки адаптувати нормально end-to-end тести в CDLC. Sorry. Це трошки. Так, тут. От, це основні якісь поради, тут є лінки. У Фаулера дуже багато про PageObject, і це не за лінком, тут пише чат. Хороший там. Окей. Дякую, я радий, що комусь сподобалось там. Вот. Тобто, Фаулер багато пише про PageObject, раджу почитати цю сторіночку, причому це не прилінковане до Protractor чи JavaScript, а це General Pattern в Automation світі, який використовується. Є ссылочка також на можливі проблеми використання end-to-end тестів в Angularчику, другому плюс там. Про Data Provider додав і додав ссылочку на Style Guide. Вот. По-моему, все. Давайте, можливо, питання, якщо у вас є. У меня вопросик такой. Так. По CDLC. Нужно ли для Protractor, ну, рано этих тестов, выделять отдельный environment? Да, нужно. Це про те, що я казав, окрема nightly job, да? Тобто, окрема job, окрема машинка, яка це ранить, і не ефекти інші, да, машинки. Хорошо, еще такой зачистка данных, насколько это необходимо, потому что, например, фронтенд видит только одну часть, а на бэкенде может создаваться куча dependency, и как-то их чистить, очищать после того, как ты заранил тест, нужно, не нужно. Я зрозумів, дякую за питання. Це дуже залежить від того, від вашої аплікації, так? Тобто в нашому конкретному кейсі, якщо я не помиляюся, у нас тести раняться кожен раз, коли запускається джоба тестами, у нас там воно збирається на бекенді з флагом ResetDB, так? Тобто повністю кліниться база даних і починає тести свої дані створювати. Плюс у нас така штука, що, ну, з точки зору бізнесу, у нас є багато різних сторіночок, які між собою пов'язані. Так? Тобто ти створюєш певні дані на одній сторіночці, потім їх використовуєш на іншій сторіночці і використовуєш на третій сторіночці. Це такий собі бізнес-флоу. Вот. І ми перевикористовуємо ці дані. Так? Вот. Ну, але після того, як тести проранилися, відповідно, у нас, так воно, грубо кажучи, віртуальні машини створюються, так, для кожного з білда, і воно потім достроїться і заново. Спасибо. І ще такий вопрос. Наприклад, в обсесійному критерії старі може бути таке, що потрібно, наприклад, відправити смс-ку. Це означає, що протрактором ми не можемо трекати такі речі, правильно? Так, звісно. Там насправді є купа лімітейшенів.
Колись були проблеми ще з файл-аплодом, я не знаю, наскільки це актуально, та? Але ну, є, не все покривається. Окей, і що? Якщо, сорі, ще маленький комент, якщо там додати з той Software Automation чатик, то там якраз люди здебільшого пишуть про якісь такі сценарії, типу, аля, як відправити смс чи щось таке. Давай ще питання. Ага, і ще останній вопросик мой, це всі вопроси мене тривожили, спасибо, що затронули цю тему. Наприклад, авторизація в приложенні существує і нужно там переходить між страничками. Нужно ли заново каждый раз логинить пользователя? То есть... Ну, це питання. Та? Тобто ми пробували спочатку якраз робити такі тести, які кожен раз перелогінювалися. Ну, типа, аля, щоб ізолювати максимально кожен тест, заново, коротше, ну, релодив, якщо я пам'ятаю, браузер, і заново юзер логінився, але є один нюанс, якщо аплікація велика, single page, так, то перший лот досить довго часу займає. У нас так ще було зроблено, ну, знову ж таки, це треба дивитися для кожного конкретного кейсу, але у нас так зроблено, що, по суті, логін пейджа і сама аплікація – це дві різні single page application. Розумієш? От. І у нас був такий кейс, що після логіну заново перегружався, ну, аплодили всі скрипти, і це займало купу часу. Відповідно, ми від того відмовилися, і у нас зараз просто є один логін, і починаємо ранити. Ну, звісно, якщо треба перевірити якісь перемішини, чого ми поки не робимо, треба перелогінювати. Окей, спасибо большое за ваш опыт і за ваш ответ. Опа, будь ласка, та, я радий, що комусь сподобалось і користь якусь принесло. Можливо, ще питання? Влад, привіт. Підкажи, будь ласка, по часу, який йде на написання тесту. Ну, тобто, щось таке average, там, не знаю, залогінитися, натайпати щось в пошуку, додати. Ну, тут, напевно, більше Міша скаже. Міша? Тут дуже тяжелий вопрос, тому що у нас, во-первых, перший ангуляр, який написан кривими індусами. У нас очень много вещей, написанных на jQuery, которые не трекаются нормально, собственно, change detection. И Protractor в этот момент начинает чуть-чуть тупить, и у нас ну, очень много проблем, связанных именно с проектом. Если взять не относительно нашего проекта, а относительно, в общем-то, нормального приложения, то это достаточно быстро делается. То есть, если нормально компоненты написаны, и ну, перед тем, как начали, например, писать вообще, в принципе, какие-либо тесты, первым делом лучше покрыть общеиспользуемые компоненты сразу PageObject'ами, сделать это достаточно качественно, и ну, качественно, то есть какой-нибудь core-командой, то тогда любой человек в команде может эти штуки переиспользовать. И ну, я бы сказал, что написание end-to-end теста занимает не сильно больше, чем юнит-теста, если все правильно ну, как бы настроено и проект к этому предрасполагает. Единственная проблема... А как у нас? А, у нас не располагает. Не, ну у нас что, у нас типа тест пишется быстро, а потом начинается, что нажал на дропдаун, дропдаун открылся, а в какой-то момент не открылся. И это не проблема Протрактора, это проблема нашего компонента. То есть тут долго еще может быть вот именно дебаг, потому что сам по себе дебаг достаточно неудобный. То есть, ну там, запускается тест, что-то там у тебя даже нет уж мышки на экране, то есть оно что-то кликает, но не всегда понятно, что он кликнул. Если нужно, там, например, вторую кнопку мышки использовать, то там тоже ну, свои проблемы есть. С скроллами есть куча проблем, с тем, что сейчас очень много вещей делается лейзи-лодом, и невозможно найти элементы, которые еще не загружены. Ну і так далі. Ну, тобто, якщо я правильно зрозумів, то основний етап – це є сетап, а потім при хороших розкладах – це написання тесту, там, година 4, так? Да. Якщо правильно все засетапити, то да. Якщо компоненти не тупять. Окей.
І ще таке питання. Влад декілька разів сказав, що де ви того писати не мають, і все-таки, якщо вибір між не писати взагалі, або пишуть де ви, що краще? Ні, ну треба, я казав писати в такому випадку. Мінімальні, та? Тобто, і так само, як рекомендує документація Angular, так само, як рекомендує Fowler, та? По цьому от конусику, та? Тобто, ну, там максимально всі кейси, які можна, покрили юніт-тестами, та? І, можливо, make sense, але тут треба, знову ж таки, дивитися на вашій інфраструктурі, та? Тобто, ну, скоріш за все, для цього треба буде все одно виділяти окремо джобу, або воно вам, якщо ви будете титулити в джобу existing, то воно вам сповільнить білди по-любому, та? От, тому тут треба дивитися. Воно принесе певні плати, але треба дивитися, наскільки це буде дорого, та? І наскільки кастомер це мог. Тут нужно еще для начала ну, понять, ну, расставить, скажем так, приоритеты и, например, первый тест написать на то, что у вас, в принципе, например, загружается логин-страница. Как минимум, ты логин еще не прошел, но ты уже понимаешь, что Angular не отвалился. Это защита там первых 10 багов, заведенных там, ну, то есть... Часто бывает такая ситуация, что даже если люди там внимательно ко всему относятся, все равно к UI-инженеру попадает билд, который открывается, и первое, что он видит, это ошибку в консоли, ничего не работает. То есть такой тест, который просто вот проверяет, что у тебя уже логин загрузился, это уже как бы отсечение большого количества таких вот ошибок. Потом вторым этапом можно начинать делать, например, там только позитивные flow, то есть создал, перешел не там без всяких удалений, изменений и всего остального. Ну и с последним этапом уже там усложнения и углубления в кейсы. Но я бы это все делал вот такими итерациями, то есть от простого к сложному. Зрозуміло, дякую. Ну и від розуміння, чи є ресурси на це, правильно? Не, ну это, если ресурсов нет, то никто это делать не будет. Ну, та то ж питання більше чи вартує це пропонувати там. Окей, а давайте ще. Прикольно, що у нас нова дискусія йде, це класно. Давайте ще питання, не соромтесь. Влад, а можеш ще відкрити от цю от страничку з паралельним і послідовним? Я там, звісно, затупив, коли тобі це скинув. А тут, ну, опять же, для типа автоматизаторов, наверное, это известный факт, но для меня это было удивлением. То есть вот на левой стороне написано 3 flow и описано 6 тестов. Протрактор делает интересную такую штуку, он не запускает одинаковые тесты. То есть если путь к файлу одинаковый, то он их просто типа скипает. И в таком случае получается, что запускается по факту 4 теста, а не 6. То есть он... в двух flow первый просто не будет выполнять. А во втором случае с параллельным, да, я тут max instance почему-то 2 поставил, а не 3, но суть была в том, что если распараллелить это на 3 потока, то, да, тестов будет выполняться 6, как и должно быть, но это может занять меньше времени, может не занять меньше времени. И вот тут вот такая есть интересная особенность, что в зависимости от структуры приложения в некоторых случаях, возможно, Selenium Grid вам ничего не даст, возможно, даст очень много. И это надо, то есть вот, наверное, сесть, расписать, что куда надо тестировать и посмотреть, что можно распараллелить. Если много что можно распараллелить, тогда он даст что-то. Если не получается распараллелить, то, в принципе, нам может ничего не дать. Вот такая вот штука. Ну, возможно, для автоматизатора, ну, то есть, если на проекте есть автоматизатор, они это уже на подпорке знают, и нету такой проблемы. Ні, я б сказав тут, що насправді з паралельними виконаннями є чомусь проблема. Принаймні, вона була, можливо, зараз вона вийшла, ну, якраз десь 5-6 років назад, коли я працював з тими автоматизаторами, джавістами, так? Там була проблема, як розпаралелити ці тести. Я пам'ятаю, що також залучалось експертів від QMO. Я сподіваюся, що воно вже вирішено в Java світі, так? Там. От. Але тоді така сама проблема була. Тобто вони ніби пробували розпаралелити, але там щось стабільно воно не працювало, та штука.
але тоді Selenium грида не було. От. Тобто якось так. Ну, і знову ж таки, тут ще я б хотів додати комент. Ну, я б насправді більше тут просто скинув Max Instances якусь зміну, я його по-тупому на два поміняв, просто не подумавши. Так що це окей. І тут от, оцей слайд, та, тобто залежить від того, які у вас вимоги. Та, тобто, дивіться, оце от. Тобто, якщо вам треба тестувати на різних браузерах, і, тобто, то, можливо, воно вам точно поможе. Ну, тут да, если нужно прям браузер compatibility проверять, я там, правда, единственное, я что-то читал, что с какими-то EE и всем, ну там, со старыми браузерами есть проблемы большие. Ну, как обычно. Ну, да, но если можно как-то автоматизировать работу с EE, то лучше ее, по-моему, автоматизировать. Да. Ну, тут оно стосуется також даже еще не только браузеров, а еще и девайсов, да? Тобто можна також на різних телефонах запускати. Ну, як повноцінний автоматичний фреймворк. От. Якось так. Давайте ще питання. Якщо нема питань більше, то дякую всім, що послухали. Я думаю, що і мені, і Міші, нам дуже приємно, що стільки питань було, і що ми комусь допомогли своїми відповідями. Anyway, якщо у вас ще є питання, ви можете мене, Мішу, там, шукати в Outlook, написати лист або в Teams, там, спитати якесь питання. Якщо ми зможемо, ми відповімо. Але краще додати той автоматичний чат, і якщо у вас є проблеми, то там спитати у експертів. Так. Якось так. Напевно, все, Женя?